Страсний тиждень, седмиця. Останній тиждень Великого посту, що наступає за вербним тижнем і передує пасті. Зрозуміти усю глибину страсного тижня, традиції, звичаї та значення і велич духовних спогадів христового життя вам допоможе програма «Ярило». Велика середа – день віддання на муки Ісуса Христа. У Велику середу порівнюються два життєвих шляхи – розкаяння блудниці Марії Магдалини і зрадника Іуди, який обрав духовну загибель. За переказами, в цей день Ісус відпочивав у домі Симона Прокаженого. Тут до нього прийшла всім презренна дружина-блудниця, щоб вилити свою душу і покаятися. Вона обмила ноги Ісуса сльозами і помазала його голову дорогоцінною мирою, тим самим приготувавши його до поховання. В цей же день іудейські першосвященники зібралися на раду і вирішили взяти Христа хитрістю і вбити. А Іуда вирішує за 30 срібників зрадити свого вчителя. Церква порівнює два поцілунки – розкаяння грішниці Марії і зрадника Іуди. У середу завершуються всі господарські роботи. Треба прибрати хату, винести все сміття. Треба також заготовити яйця для крашенок та писанок. Підготувати все необхідне для їх виготовлення знаряддя. У середу завершували найважливіші роботи. Під вечір варто було впоратися з городом, навести лад у хаті та прибрати її зовні. З вечора починали замішувати тісто для пасок, а дівчата обирали яйця для писанок. Хлопці тим часом прибирали подвір'я від усілякого мотлуху. Середа – ще один строгий день посту. Так само, як і в понеділок, віруючим дозволяється їсти лише хліб, овочі і фрукти.